Щось тут відрізняється від усього, де я до того бував. Не те, щоб я дуже багато де бував, але це прям кардинально інший досвід. Окей, замість якихось довгих анонсів одразу поговоримо про те, що робить цю країну настільки самобутньою та цікавою. Непал – це насамперед мікс із більш ніж 100 народностей, мов і культур, які довгий час були далеким закритим королівством, яке до того ж ніким ніколи не було колонізовано, тобто уявіть, який там релігійно-культурний коктейль. В них є одне з найзвитяжніших військ у світі, хоча по факту не в них, а в Британії, там з цим доволі цікава історія, розповім далі. З західної точки зору їхні вулиці – це суцільний хаос, але в цьому є якийсь свій шарм. І в них досі неймовірне природнє і ландшафтне різноманіття від спекотних джунглів до зелених вологих схилів і, звісно ж, найвищих гір і озер світу. Але от глобально з розташуванням не дуже пощастило. Країна не має виходу до моря, і вони, мов у сендвічі, затиснуті між двох гегемонів – Індією та Китаєм. Точніше, анексованим Тибетом. А іще Непал – єдина країна світу, в якої прапор не прямокутної форми. Але про це ви, мабуть, і так знали. Яке вставлення в непальців до індокитайських своїх сусідів? Таке саме, як у наших до росіян. Очевидно, що Індія сильніша, і до Індії дуже багато що тут спонсує. Вони балансують, але не, є непальське прислів'я, що навіть мертвий індус здатен обманути двох непальців. Вікторія та Стас живуть в Непалі вже з десяток років. Займаються тут туризмом і допомагали мені розбиратись у різних місцевих особливостях. Взагалі, країна почала відкриватись для іноземців лише з середини ХХ століття. Тоді ж і почав з'являтись туризм, зокрема завдяки одному підприємливому одеситові, про якого трохи пізніше. А у 60-70-х роках однією з наймасовіших та найвпливовіших аудиторій приїжджих стали хіппі, які за місцевим колоритом та дечим ще відправлялися з Західної Європи так званим хіппі-трейлом – наземним багатотижневим маршрутом через увесь Близький та Середній Схід, який прикрився після Іранської революції та радянського вторгнення до Афганістану. В порівнянні з їхньою логістикою мій шлях до Непалу був просто телепортом. З аеропорту Варшави з парогодинною затримкою вилетів до Катару. Через цю ж затримку перенеслася пересадка, тож спробував поспати в аеропорті перед ще одним 6-годинним нічним перельотом. І зранку вже опинився над єдиним міжнародним аеропортом Непалу у його столиці, чия назва немов зійшла з якихось дитячих пригодницьких книжок. Що можна відзначити одразу по виході з літака? Тут доволі душне повітря. Гаразд. Якщо без батіних каламбурів, то річ тут не тільки у температурі. Катманду регулярно входить у топи міст із найбруднішим повітрям. І причин тут декілька. По-перше, місто постійно розбудовується і в повітря піднімається увесь пил з майданчиків. По-друге, тут багато чого спалюють на відкритому вогні. Від сміття до тіл померлих. Про цю традицію ми ще говоритимемо окремо. По-третє, на 1,5-мільйонне населення величезна концентрація старого і не надто екологічного транспорту. І усе це доповнюється географією. Долина Катманду – це ніби чаша, в якій немає достатньої кількості вітру, щоб усе це вентилювалося. В тому числі через це над містом час від часу висить легенька димка, що трохи додає йому тієї самої азійської загадковості. Та, споглядаючи Катманду згори, водночас побачиш дуже багато, але при цьому надзвичайно мало. Тому спускаємось на вулиці. Увесь шарм Катманду, як на мене, у деталях та неймовірній архітектурній та побутовій еклектиці на його вулицях. Майже за кожним рогом картини звичайного, але такого екзотичного для західного ока життя. Мама з донькою, що йдуть проїжджою частиною, бо тротуар трохи не допоклали. Панянка, що приймає душ в себе на даху прямо під балконами готелю. В'язанки дротів, що надійно захищають від сторонніх очей прадавню архітектуру. Магазин з вивіскою «Надійна електроніка», що виглядає дуже надійно.
чи ще більш автентичний магазин традиційних музичних інструментів. І, як це завжди буває, майже завжди в центрі цих картин – люди. Люди, що, побачивши камеру, іноді не відвертаються, а навпаки, самі пропонують себе сфотографувати. Люди, що одягають традиційні шапки своєї народності на зустрічі з друзями, бо це частина їхньої ідентичності. Люди, більшість з яких ніколи не була і не буде за кордоном, бо навіть якщо мають на це гроші, непальський паспорт є одним із найгірших для подорожей у світі. Та до іноземців, що завітали до них, вони здебільшого надзвичайно привітні. При зустрічі і на прощання складають на грудях руки зі словами «намасте», що має якийсь дуже глибокий релігійний сенс та дослівно перекладається як «уклін тобі». Але самого уклону не відбувається, бо надто напружуватись тут не сильно прийнято. Ну і звісно ж, де є люди, там є і їжа. Катмандійшні лотки із смаколиками різного рівня відкритості та гігієнічності – то мої улюблені картини вуличного колориту. Та мій особистий фаворит серед усієї гастроеклектики, що довелося побачити, це ось цей пан, що на 2 балонах газу, прямо попід дорогою, готує традиційні солодощі під назвою лахмарі. Робить це у величезній кількості олії у чані, який явно бачив Катманду більш ніж я, старанно вимальовуючи візерунки з м'якого тіста, в яке входить рис, масло, мука та місцеві боби. А після підсмаження ще й занурює це у сироп. І, звісно ж, перше питання, що виникає, і як це взагалі можна їсти. Але це дуже популярна страва, що розлітається як гарячі лахмарі. І недарма він їх насмажив у ось такезній кількості. Я от, чесно, дуже щиро хотів це зараз взяти спробувати, але з'ясував, що забув взяти з собою готівку. Може, це якесь кармічне застереження згори? Не знаю. Але сьогодні без цього смаколика. Вочевидь, це одна з тих країн, де без готівки, як то кажуть, як без рук. І я, як типовий турист, ще в аеропорті наміняв собі котлету непальських рупій, хоча і не люблю тягати усі ці папірці. Взагалі, ми, українці, трохи, можна сказати, розбещені нашими банківськими технологіями і можливістю розраховуватись карткою майже усюди. Звісно, в Непалі у туристичних місцях, таких як, наприклад, район Тамель, можна знайти термінали, але це і близько не так розповсюджено і розвинено, як у нас. І, до речі, відкрити собі картку українського банку Пумп можна прямісінько з їхнього застосунку майже з будь-якої точки світу. Навіщо це робити, можете спитати ви, бо в них є низка справді дуже вигідних умов. Розповідаю. По-перше, картку можна відкрити у застосунку навіть на іноземний номер у 5 валютах. По-друге, комісія за зняття валюти за кордоном всього 2%. Це один з найнижчих тарифів серед усіх українських банків. По-третє, 0% комісії за отримання міжнародних переказів за кордону у додатку і при купівлі валюти онлайн. І по-четверте, відсутність лімітів, обмежень чи, знову ж таки, комісій при переказах у валюті між родичами. Гадаю, достатньо аргументів, щоб спробувати Пумп у якості свого додаткового банку. Усі подробиці і посилання традиційно лежать у описі цього відео. Ну а ми з вами поговоримо про район Тамель, який я тільки що згадав у цій інтеграції. Більшість типових туристів у Катманду оселяються у найпопулярнішому районі Тамель. Колись це був один із центральних житлових кварталів народу Неварі, але коли у другій половині 20-го сторіччя понаїхали туристи, зокрема хіппі, і почали зупинятись тут, райончик швидесенько до цього адаптувався і став справжнім туристично-комерційним центром Непалу. Щільність забудови тут просто зашкалює, а ціна на нерухомість і землю – одна з найвищих у країні. До прикладу, вартість соточки під забудову цілком може перевалювати за $500 000. Але цю соточку ще спробуй знайди. В цій нерухомості різного роду офіси, апартаменти під оренду та готелі. Я пожив у 2 різних і в обох був чудовий сервіс, їжа та усе оце готельне. Причини цьому 2. По-перше, в Непалі існує така говірка «гість є подібним до Бога». І цей вислів – це не просто якийсь готельний маркетинг, а справді принцип, за яким вони якось намагаються тут функціонувати. Це трохи інтерпретована цитата з якоїсь прадавньої мантри, і це не значить, що перед іноземцем тут кидаються навколішки. Але, і я неодноразово переконувався в цьому по ходу цієї подорожі, допоможуть за можливості майже з будь-якими питаннями і проявлять неймовірну гостинність. Але для контексту треба розуміти, що Непал не є якимось туризмозалежним, і ця галузь приносить лише 8% від всього прибутку країни.
Туризм Непалу не цікавий. Про це потрібно поговорити відверто. Просто всі західні люди, вони приїжджають і одразу потрапляють в індустрію туризму. Ну так, ми в бульбашці. Просто в бульбашці. Якщо вийти за цю бульбашку, туризм не... Давай так, країна 29,5 мільйонів. Так. Розмірковуй, скільки людей може бути залучено до туризму? Ну так. Ну, я думаю, 1500 максимум. Ну і ще одна причина якісного готельного сервісу – це те, що у цій бульбашці доволі висока конкуренція і доводиться якось тримати марку. Окрім готелів, вузенькі шумні тамельські вулички вщент забиті ресторанами та насамперед торговими лавками, в яких продають сувеніри на будь-який смак та одяг із місцевої бавовни, шовка або так бажаного багатьма туристами кашеміра. Та є тут окремий жанр комерції, який мені найбільше кинувся в очі. Тут на вулицях чимало магазинчиків, що торгують різним гірським спорядженням. Але, вочевидь, здебільшого це підробки. Причому підробки, що робляться не десь в Китаї, а прямо тут же на подвір'ях цих самих магазинчиків. В них очі просто розбігаються від кількості копійчаного шмаття із трохи нерівно нашитими лейбами всесвітньо відомих гірських брендів. І якість, як для своєї вартості і виробничих потужностей, насправді не надто і погана. І менеджер однієї з таких контор мені розповів, що взагалі-то вони шиють не тільки підробки, а й одяг під своїм брендом Amitabh. Це слово, що позначає величний чи славетний і часто застосовується, коли описують Будду. Але тамельна аудиторія ігнорує цю невідому торгову марку, тому вони дуже дешево експортують її кудись за кордон. От чесно, я б особисто охочіше взяв би місцевий бренд із якимось місцевим контекстом і тим паче зроблений прямо тут. Але вони кажуть, що туристи охочіше беруть підробки великих брендів. Ну, на жаль, якщо ринок так вже влаштувався, то змінити його навряд чи вийде. Така популярність тут трекінгового спорядження зумовлена тим, що Тамель є для більшості гостей плацдармом перед виходом у гори. Фактично, гірський туризм у Непалі започаткувався після того, як новозеландець сер Едмунд Гіларі та шерпа Тензін Норгей вперше зійшли на Еверест, а по поверненню почали діяльність із розвитку гірської інфраструктури і популяризації Непалу як походного напрямку. Але туризм у Непалі як явище взагалі розвинувся тут, зокрема завдяки ось цьому пану, чий бронзовий бюст скромненько стоїть біля Міністерства туризму поруч із тими самими Гіларі та Тензіном. Це в нас, власне, одесит пан Борис Лисеневич. Персона з надзвичайно непересічною біографією, але в нашому контексті цікавить те, що він у 1950-х приїхав до Катманду, був просто приголомшений і вирішив пробувати розвивати тут туризм, який на той момент тут взагалі не існував. Тож, завдяки особистому знайомству із королем Непалу, йому вдалося відкрити тут перший комфортний у західному розумінні готель під назвою «Роял», до якого повалили гості, і очікувано проєкт виявився успішним. Також він відкрив у Катманду доволі популярний бар під назвою Як ін Єті, на місці якого зараз готель, що позичив його назву, із рестораном з дивною назвою Димохід, серед страв якого мали б бути відсилки до, власне, самого пана Лисеневича. Але те, що я побачив в їхньому меню, це справжній сенситив контент для усіх поціновувачів української кулінарії. Це, можна сказати, був дисклеймер, я вас попередив. Я, чесно кажучи, коли вперше цю позицію в меню побачив, в мене була перша реакція, чисто як в того хлопчини з мема. What's this? Huh? What's this, motherfucker? What's this? Huh? Насправді я намагався максимально дипломатично пояснити менеджерові, що такого гастрономічного терміну в природі не існує. Але він такий, Ну, що ми поробимо? Ми ж не знаємо, а до цього раніше ніхто не докопувався. Про Україну до 22-го тут не знали. Коли мене питають, Україна, Росія, це ж не ж те саме. Я кажу, так, як Непал і Індія. У мене ця та сама думка виникла, коли я пояснював офіціанту в кафе цьому Як ін Єті. От так розуміють. І, українська, російська мова, це ж те саме. Я кажу, так, як Непалі і Хінді. Вони такі, ні, це різні речі. Я кажу, так ти розумієш. Це другое. Коротше так, над своєю гастрономічною географією тут ще треба
попрацювати. Як, власне, і над виконанням, тому що це один з найгірших типу борщів, який я коли-небудь куштував. Ну, пахне як такий найпростіший столовський борщ із дитячого садку. Сметани ляпнув чисто як в такому ресторанному стилі. Дуже небагато, щоб показати, що це прям такий заморський делікатес. Це більше схоже на те, як ніби в якісь залишки борщу просто залили якийсь гаспачо, бо є такий якийсь томатно-перцевий присмак, але це навіть наполовину не схоже на наш борщ. Можливо, це просто з роками якось не було тут традиції підтримувати приготування цього блюда, і воно вже донеслося через декілька поколінь непальців у ось такому дивнуватому вигляді. А до речі, якщо переводити на наші гроші, то страва ця коштувала 300 гривень. І якщо вважати це борщем, то це найдорожчий борщ, який я коли-небудь куштував. Навіть в Лондоні він був дешевшим. До речі, ця борщова ситуація – це доволі непогана ілюстрація до ставлення Непалу до російсько-української війни. За великим рахунком, їм взагалі пофіг, що там відбувається десь у далекій Європі. Якась там Україна, якась там Росія. А от на що їм не пофіг, так це на свої відносини з Індією, яка є їхнім головним партнером у, мабуть, усіх можливих сферах. А Індія, як відомо, займає дуже проросійську позицію, яку, в свою чергу, підтягує Непал у свою геополітику. Тому у загальній масі очікувати на якесь правильне розуміння ситуації, на якесь занурення у контекст – це доволі даремна справа. Звісно, тут є чимало свідомих людей, які дивляться новини, які розуміють, що відбувається, співчувають. Але є і зворотня сторона медалі. За даними іноземних розслідувань, тисячі непальців відправляються воювати на боці Росії. Є чимало випадків, коли вони не знають, що відправляються на війну, бо їм обіцяють офісну роботу в армії, а привозять до учбових центрів, а родичі вдома влаштовують мітинги, щоб їх повернути. Але значна частина найманців прекрасно знає, куди, навіщо та за скільки грошей вирушає. І їм немає діла до того, за кого і за що воювати, знову ж таки, у тій далекій Європі. І ці випадки, м'яко кажучи, сильно паскудніші, ніж якісь написи в меню. Взагалі, традиційно, одна з небагатьох можливостей для непальців з бідних гірських регіонів забезпечити себе і родину чи виїхати за кордон є вступити у військо. Але, звісно, не російське, а британсько-непальське, так званий підрозділ Гуркха, які історично є одними із найелітніших воїнів у складі британської армії. І не дарма цьому унікальному війську присвячений цілий музей, що знаходиться у місті Покхара, про яке ми поговоримо трохи пізніше, а зараз все ж таки про Гуркха. Отже, було колись на території сучасного Непалу таке королівство Гуркха, або правильніше Горкха, що виникло у 18 столітті під час об'єднання різних князівств у єдину державу. І була у цього королівства, відповідно, своя одноіменна армія. На початку 19 століття тривала англо-непальська війна між цією самою армією та силами Східно-індійської компанії. В результаті війни Непал втратив частину території, але не був завойований, а британці були настільки вражені бойовими навичками гурків, що домовились про те, що вони будуть їх набирати у Збройні сили Британії. І відтоді гурхи стали одними з найбільш грізних воїнів у британській армії, беручи участь у більш ніж 30 військових конфліктах на їхньому боці. Гурхи прославилися своїм бойовим духом, витривалістю, дисципліною та вшануванням традицій, що включає носіння кукрі – традиційного короткого кривого меча, який, якщо що, не вагаються застосовувати у бою. Власне, такий меч і є головним символом цього підрозділу. Їхні побратими, інструктори та офіцери завжди відгукувались про них як про одних з найзавзятіших та найхоробріших воїнів, яких вони зустрічали. А гасло Гуркха – краще померти, ніж бути боягузом. І цей девіз тут не просто аби потрендіти. Історії про цих хлопців такі, що
кожна тягне на свій окремий блокбастер. Одна із найвідоміших та відносно нещодавних історій сталася у Афганістані у 2010-му. Сержант Діпрасад Пун, що знаходився на нічному чергуванні, помітив бійців Талібану, що у темряві намагалися його оточити, і відкрив по них вогонь. За пару годин за допомогою 400 куль, 17 гранат, міни і штатива свого кулемета він знешкодив 30 нападників і за це отримав одну з найвищих британських військових нагород. Щорічно до центрів відбору Гурха приходять десятки тисяч претендентів від 19 до 21 року. Переважно, знову ж таки, з бідних гірських регіонів, і вони роками готуються до найскладнішого кастингу у своєму житті. Проходить він у декілька етапів – медичні огляди, екзамени з англійської і, звісно ж, фізичної підготовки. Найвідоміший іспит відбору – так звані перегони ДОКО, 5-кілометровий забіг із 500 метрів набору висоти і невеличким нюансом – 15 кілограмами вантажу за спиною, який треба підняти на фініш за 45 хвилин. Зрештою, до служби відбирається всього 200 людей на рік, а ті, кому не пощастило, повертаються на рік наступний, бо служити у британських Гурха – величезна честь для них та їхньої родини. Та, окрім самого факту статусності перебування у цій військовій еліті, звісно, є ще момент матеріальної мотивації. І недарма в одній з їхніх бойових пісень є слова «Тато спитав, де його син, а я йому сказав спокійно, твоя спадщина тільки що збільшилася». Ну, або приблизно такий переклад. Під час служби вони отримують британські військові виплати, а після неї пенсію та можливість з родиною переїхати до Об'єднаного Королівства. Тож, як я і казав, для дуже багатьох людей шанс потрапити у цей підрозділ дорівнює шансу отримати квиток у якесь краще життя. Та повернемось до нашої більш туристичної теми. Якщо говорити про урбаністику в цілому, то Катманду не надто пристосоване для туристів місце. Але у долині знаходиться цілих 7 об'єктів спадщини ЮНЕСКО. І, перш ніж вирушимо деякими з них, трохи про пересування столицею. Чисто візуально іноді здається, що таке поняття, як правила дорожнього руху, тут існують скоріше у форматі рекомендацій. А робота регулювальників – це щось типу розплутувати навушники з кишені. Світлофор і працююче пішохідне перехрестя в Непалі – це прям щось дійсно по-місцевому екзотичне. Трафік абсолютно хаотичний, але при цьому не агресивний. Тобто немає сенсу злитись, якщо ніхто не дотримується дистанції, смуг і оцього всього. І посигналити тут не є на когось посваритись, а скоріше позначити свою присутність для безпеки своєї та оточуючих. І виглядає це дуже небезпечно, але по факту все відбувається лише легким переляком. Тобто ти переходиш дорогу в будь-якому місці, просто показуєш рукою людям пригальмувати, і вони, бляха, пригальмовують. І ще, що я помітив, навіть якщо є якась корка, то вона якимось парадоксальним чином дуже швидко розсмокчується. Коротше, справді існує тут якась своя автомотоциклетна магія. І, як ви, можливо, помітили, переважно трафік складається із мотоциклів та мопедів. Це доволі типова ситуація для Азії. У Непалі 78% всього транспорту є двоколісним. І так тут пересуваються всі і усюди. З вантажем для хати, з дружиною на роботу чи з дітьми в школу. Та така двоколісна домінація зумовлена не тільки тим, що це тут просто швидше і зручніше. Колись правительство Непалу вирішило зробити трохи грошеняток у скарбничку і запровадило просто кінський податок на імпорт автомобілів. Свого автовиробництва тут немає, тому увесь транспорт став коштувати десь утричі дорожче, ніж у інших країнах. Так, звісно, це повпливало і на ціни на мотоцикли, але вони стали ще більш вигідними для місцевих, ніж придбати собі автівку. Але ми трохи відволіклися, поговоримо все ж про те, як тут пересуватись гостю. Тут є супердешевий громадський транспорт у вигляді автобусів і ось таких моторікш із причепами.
Але, по-перше, усе це не дуже передбачуване, а по-друге, навіщо, коли тут, відповідно, дуже недороге таксі. Причому навіть якщо брати його з вулиці. Звісно, якщо не соромитись торгуватися. Подорож через півміста може стати десь до $4-5. А кожен другий таксіст, дізнавшись, що їдеш у якусь туристичну місцину, запропонує свої послуги у якості гіда на локації. Ну, крутяться як можуть. Але тут є і більш, скажімо так, автентичний та екстремальний різновид місцевого таксі. Звісно ж, тут є типове для Азії мотоциклетне таксі. І це стало моїм чи не найулюбленішим дозвіллям Катмандіївщини, бо дає максимальне занурення у весь цей хаос. Замовляється це діло через місцевий застосунок і коштує справді копійки. За пару-трійцю доларів можна дістатись майже будь-куди. І це буде сильно спритніше, ніж автівкою, навіть попри те, що швидкість рідко піднімається вище 30-40 км на годину. В застосунку після поїздки питають, чи надав водій пасажирові шолом. Дуже смішний жарт. Насправді на дорогах тут трапляється дуже небагато усіляких інцидентів, але все одно вельми незвично, коли інший транспорт настільки втручається, так би мовити, у твою зону міського комфорту. Десь на другу-третю поїздку до цього вже звикаєш, але все одно стрьомно. І я не впевнений до кінця, що моє туристичне страхування покриває такий атракціон, зате воно точно покриває евакуацію гелікоптером із високих гімалайських гір. Я на це спеціально дивився, коли його оформлював на Hotline Finance. Алгоритм в цілому стандартний. Зайшов на hotline.finance, вбив, куди і коли збираюся їхати, а коли опинився на сторінці із результатами, серед додаткових опцій відмітив покриття тієї самої евакуації. Обрав один із варіантів, що це включає, заповнив дані, оплатив карткою і отримав поліс на емейл. Тож, як завжди, маю для вас промокод на знижку і посилання, що затишно лежить у описі цього відео. I see. Отже, перша зупинка серед ключових місць столиці – це площа Дурбар. Або в перекладі Королівська площа, що в цілому дуже багато вже про неї каже. Найцентровіше місце Катманду, місце з купою юнесківських регалій і в цілому дуже старовинне і автентичне місце. Та я сюди прийшов ближче до заходу сонця, щоб глянути на одну дуже цікаву місцеву традицію. Точніше, це людина. А конкретніше – людина-традиція. Зараз поясню. Значить, на площі є така будівля під назвою Кумарі-Гар, до якої близько 4:45 вечора щодня починає збиратись черга. Настає певна година, і люди починають потроху набиватися у ці вузенькі двері. Всередині за ще однією хвірткою невеличкий двір-колодязь із неймовірно гарними дерев'яними візерунками та вікнами, якими славиться неварська архітектура. Значить, тільки що в цьому подвір'ї колодязі відбулося дещо максимально дивне. Спочатку ось цей пан обійшов усіх, хто сюди зайшов, змусив усіх сховати телефонні камери. Йому із цим спостереженням допомагала ще одна людина зверху. І коли вони переконалися, що усі поховали свої девайси, на декілька секунд з балкону з дуже важливим обличчям визирнула сама, власне, Кумарі. Це дівчинка препубертатного віку, яка цілком буквально вважається живою богинею. Живе виключно у цій будівлі і з'являється на людях лише декілька разів на рік під час найбільших фестивалів на спеціальній колісниці. Кумарі – це унікальна непальська традиція, в яку тут щиро вірять, а не просто підтримують це заради автентичної картинки. І найцікавіше, що посада живої богині є не якось династійно успадкованою, а обраною, але не зовсім демократично. Кумарі обирають серед низки претенденток за конкретними критеріями. Вона має належати до конкретної касти народу Неварі, бути певного віку, гороскопу і мати певні задокументовані, але доволі розмивчасті зовнішні ознаки.
Після успішного обрання спільнотою вона веде дуже ізольований спосіб життя. Спілкується із обмеженим колом дітей, отримує освіту вдома, а після перших місячних залишає посаду і отримує пенсію. Таке от цікаве дитинство. Тож я намагався організувати собі майже неможливе і зустрітися з батьками живої богині для того, щоб записати невеличке інтерв'ю. Тож я навіть знайшов людей, які їх знають, але все виявилося не так просто, як це завжди буває в Непалі. Насправді, попри закритість цієї спільноти від іноземців, зустрітись із батьками і навіть самою Кумарі цілком можливо. Це робили чимало документалістів і мандрівників. Але за традицією перед такою аудієнцією мають провести обряд очищення, а також вбрати Кумарі у новий одяг та прикраси. А оплатити це діло має відповідно візитер. Кошторис цього діла, в залежності від якихось їхніх факторів, може коливатись від 300 до 1000 умовних одиниць. Я вирішив, що це не зовсім у бюджеті мого ютубо-виробництва. І на цій економній ноті рухаємось до наступного ключового місця Катманду. Пашупатінат – це одна з найвизначніших локацій для індуїстів з усього світу. Це не один храм, а величезна територія на 250 гектарів, що розташована на річці Багматі, і цілий комплекс з більш ніж 500 храмів різного масштабу, статуй та різноманітних індуїстських святинь, до яких подекуди доступ мають лише ті, хто сповідує цю релігію. Але навіть без потрапляння до храмів тут є на що подивитись, бо це місце за століття перетворилося у справжній архітектурний музей під відкритим небом. Та набагато цікавіше за усі ці будівлі тут, звісно ж, люди. Тут просто надзвичайна і дуже незвична західному оку концентрація людей у традиційному вбранні. До речі, в Непалі цілком соціально прийнятно фільмувати людей на вулицях. Це, за словами місцевого гіда, якому таки вдалося продати свої послуги. Але дехто не дуже охоче фотографується, як, наприклад, місцеві садху або святі. Вони закривали від мене обличчя і, як мені сказали потім, не через якісь упередження, або зазвичай за фотографії вони беруть гроші. Ще одна цікава соціально-культурна особливість індуїстів – це те, що в якому б матеріальному становищі вони не знаходилися, все одно підсвідомо вважатимуть себе щасливішими та вищими за іноземця. Нашої карми, нашої вдачі не хватило навіть на те, щоб народитися тут. На те, щоб народитися індуїстом. А індуїст класичний, ми не будемо брати сучасні нью-ейджівські течії, він не сяде з тобою їсти рис. Просто вони дуже вічливі, вони дуже доброзичливі, і вони зроблять максимум, щоб ми цього не помітили, якщо ми не знаємо цих традицій. Якщо ти не в курсі, то у нього зателефонує телефон, і його терміново покличе додому дружина. Коли ти вже знаєш, ти вже це бачиш, і тоді ти не провокуєш. Ми просто іноді порушуємо їхні традиції, не знаючи про те, що ми робимо. І на тему далеких нам традицій одна з найдивніших проходить прямо тут же, біля берега річки. Це публічна кремація померлих. Щодня сюди до головного храму приносять тіла на останній візит, проводять усі необхідні церемонії прощання, перевдягають у біле вбрання, перекладають на спеціальний постамент, і старший син загиблого підпалює ритуальне багаття. І найбільш шокуючим для мене став не сам процес, а те, що він є абсолютно відкритим для усіх глядачів. Вздовж кремації гуляють з дітьми, нібито нічого особливого. Але якщо так замислитись, то для когось, наприклад, традиція бігати збирати цукерки з могил теж може здаватись не менш шокуючою. Працівник храму переконується, що багаття не згасає і процес доведений до кінця, перш ніж скинути попіл у воду. І ще одне давнє повір'я каже, що кожен поважаючий себе індуїст має хоч раз за життя омитися у водах цієї річки Багматі.
Do you have any health issues? Like you bath in this river? Definitely, yes. This is our holy river, sacred river, a very big respect. But it doesn't matter look the dirty or clean. Yeah, so It's it's... a matter of the respect, sir. Повага повагою, та все ж до гігієнічності води в цій річці в мене особисто виникають певні питання. Але хто я такий, щоб ставити під сумнів багатосторічні традиції? Переважна більшість населення Непалу є індуїстами. На другому місці серед місцевих релігій – буддизм. Індуїзм є старішою релігією, ніж буддизм. Тобто буддизм пішов, власне, від індуїзму, і Будда вважається одним із 10 аватарів індуїзького бога Вішну. Індуїзм взагалі вважається найстарішою діючою релігією світу. І за тисячоліття існування в ньому виникло безліч шкіл, течій і сотні тисяч різноманітних богів та релігійних образів, на відміну від того ж буддизму, де їх набагато менше. Та все ж концептуально у двох головних релігій дуже багато чого спільного за певними нюансами у інтерпретації. Ну і з того, що тут у індуїзькому храмі висять ось ці буддистські молитовні листи, виходить, що релігії між собою у цілком нормальних стосунках. Ну і, власне, продовжу свою розповідь про ключові місця Катманду, там, де цих буддистських прапорців, м'яко кажучи, трохи більше. Ступа – це типова буддийська симетрична споруда у вигляді кулі у основі із високим куполом та очима, що дивляться в 4 напрямках і символізують мудрість Будди. Конкретно ця ступа є найбільшою у Непалі, і заввишки її купол як 12-поверхівка. Вона була збудована ще аж у 5 столітті і з тих пір проходила через різні етапи реставрації та збереження. І, звісно ж, тут присутні усі основні буддийські атрибути. Ті самі прапорці із текстами і символами, які вішають на локації на удачу та буддийське благословіння. Молитовні барабани, обертання яких є формою буддийської медитації, навіть якщо самої медитації не відбувається, і дзвонами, якими можна подзвоніти на удачу. Ну а ще ось це. Не до кінця впевнений, що воно з буддийської точки зору значить. Та окрім символічного значення, у ступах зазвичай зберігаються залишки якихось видатних місцевих монахів. І кажуть, що конкретно в цій зберігаються залишки того самого оригінального Будди. Мова йде про ось цього пана, який вважається засновником буддизму. І, зокрема, завдяки цьому ця ступа є одним із головних світових місць паломництва адептів цієї релігії. Та цікаво, що якщо більшість якихось подібних святих місць займають якусь свою окрему ізольовану територію, то це місце знаходиться прямо попід дорогою у щільному оточенні магазинів та панорамних ресторанів і прям максимально тісно забудоване навколо. Ще всередині 20-го сторіччя навколо ступи майже нічого не було. Але після окупації Китаєм Тибету багато хто переїхав до Катманду і став оселятись саме тут, і з часом цей район став одним із найщільніших та найдорожчих у місті. Тобто, якоюсь мірою ця ступа є символом не тільки буддизму, а й біженства від китайського комуністичного режиму. І завершимо екскурс головними столичними локаціями, найбільш видовищною з них. Це в прямому сенсі, через розташування на пагорбі, цей храм видно майже з будь-якої точки плаского Катманду. І почати, мабуть, слід з того, що шлях на цей пагорб, скажімо так, є максимально неінклюзивним. Ніфіговий такий підйомчик до цього мавп'ячого храму. Храмовий комплекс Сваямбунат, виговорив, недарма в народі називається мавп'ячим, бо з заростів пагорба навколо сюди збігаються макаки і всюди снують, мов коти або щури, кому яка асоціація більше подобається. Вони однозначно додають антуражу, і щодо їхньої появи тут існує своя окрема легенда.
був тут колись такий правитель, який чомусь з якоїсь причини відмовлявся стригтися. А воші, відповідно, які були в його шевелюрі, перетворилися на мавп. Та з урахуванням їхньої агресивності, я б сказав, що воші – це найбільш відповідна асоціація. Та насправді самі по собі вони доволі чилові хлопаки. Це люди, як завжди, хто роблять їх агресивними. З точки зору ж архітектури, Своємбонат – це дуже гарний комплекс із, звісно ж, усіма буддийськими атрибутами та відповідними ритуалами. До речі, за правилами обертати ці молитовні колеса слід виключно за годинниковою стрілкою і виключно правою рукою. За цим критерієм я до буддизму проходжу. На території, звісно ж, є свій прадавній храм, до якого усі охочі можуть заскочити після того, як місцеві монахи закінчать свої служіння. Ну а також цей пагорб мав би бути просто фантастичною сенсетішною, але сонце просто розчинилося у катмандушному смогу. Але небо вийшло елітарним просто. І ви все правильно зрозуміли, усі основні місця Катманду так чи інакше пов'язані із повір'ями чи релігією. Так вже тут історично склалося. Вечірній же Катманду додає до колекції спогадів ще пару яскравих картин із звичайного непальського життя. Якесь вечірнє застілля, мабуть, після весілля чи кремації. Ось така open-air аптека, що світиться на піввулиці. Чи громадяни, які на автобусній станції за будь-яку ціну намагаються таки поїхати додому. Ну і, мабуть, дуже очевидним буде зауваження про те, що освітлене циклопічним світлом фар мотоциклів виглядає місто не менш хаотично, ніж удень. Та, звісно, центром усього вечірнього життя тут є Тамель. Магазини активніше закликають придивитись собі сувеніри і одяг перед закриттям, а випадкові бариги, що проходять повз, постійно пропонують придбати якийсь канабіс. До 76-го року він був незабороненим у Непалі, що, зокрема, знову ж таки, вабило сюди хіппі, тут були численні магазини і кафе з цим ділом. Але ситуація почала виходити з-під контролю, починали відкриватися контрабандні шляхи з країни, і під тиском міжнародної спільноти це діло тут криміналізували. Але звичка намагатись пропонувати це приїжджим нікуди не поділася. Зараз же Тамель – єдиний район міста, в якому заклади мають право працювати цілодобово і користуються цим правом на повну. Тож тут безліч барів та клубів, знову ж таки, в першу чергу для туристів. В один з вечорів Вікторія та Стас витягнули мене з Тамеля на більш притаманне непальській молоді дозвілля, яке, звісно ж, пов'язане з мотоциклами. Вони отако сідають на свої байки і залишають центральну частину Катманду та порожніми темними хвилястими дорогами рушають на найближчий до міста схил. Шлях цей займає десь півгодини, а без пасажира швидше, і точка прибуття – один із смотрових майданчиків, звідки Катманду не такий вже шумний та пильний. Так, таким він мені подобається набагато більше. Протягом усієї цієї поїздочки я усе ще не надто комфортно почував себе на цих розвалених і подекуди повністю відсутніх дорогах. І навіть попри те, що ти знаєш і довіряєш водієві, коли сидиш за ним без шолома і захисту, подекуди виникає таке доволі стрьомне відчуття, що ти другорядний персонаж фільму Квентіна Тарантіно «Смертостійкий». А головний герой тобі каже, невеличкий спойлер, за 3, 2, 1...
Remember when I said this car was death-proof? Well, that wasn't a lie. This car is 100% death-proof. Only to get the benefit of it, honey, you really need to be sitting in my seat. Але, звісно ж, нічого страшного не стається, і знову ж таки, як і у випадку з мототаксі, дуже швидко звикаєш і починаєш отримувати навіть задоволення від місцевої мотоциклетної романтики. Ох, циркачі. Молодіж, одним словом. Здається, Катманду – це такий острівець для свободи для всіх мотоциклістів. Хаос на дорогах Катманду насправді чудово ілюструє і непальський соціум. Правила – це, звісно, добренько, але навіщо вони треба, якщо зручніше та звичніше вже якось без них. І коли починаєш не гнівитись, а адаптуватись під цей хаос, то, можна сказати, потроху по-справжньому починаєш розуміти це місце. В продовження теми соціуму, правил та звичок важливо розуміти очевидне, що це далеко не тільки про підрізання на дорогах, а й про майже усі сфери непальського життя. Щось, що незмінно існує в цій країні століттями, не зміниш якимось відносно сучасним законом. Наприклад, одруження. В західних країнах ти йдеш у певне місце реєстрації шлюбу, і це є головним твоїм документом. У Непалі шлюб зареєструвати може будь-хто з родичів, якщо надасть фото- і відеофіксацію ритуалів у храмі. Ага. Не документ є підтвердженням шлюбу, а фото-відеофіксація або свідки ритуалу у храмі. Є закон, так? Є закон про шлюб, є закон, який вимагає створити папірець, але реальність – це ритуали в храмі. І це буде важливіше, ніж папірець і закон. Одруження – це лише один невинний приклад дрібного і не дуже непальського зневажливого ставлення до будь-яких юридично зафіксованих правил гри. Ситуацій, коли закон не працює, мільйони. Вплоть до того, що ти приходиш до чиновника, показуєш йому закон, а він каже, так, написано так, але ми так не робимо. Тут ще... На рівні міністра є такі випадки. А коли ти живеш тут, через якийсь час ти розумієш, що просто не потрібно читати закон. Ти знаходиш людину, яка це вирішує. Оце, напевно, найскладніше. Але так як тут родинні зв'язки, для них то не проблема. Для нас проблема, тому що у нас немає таких родинних зв'язків, ми тут не живемо довго для саме західної людини, тому що ми просто не в традиції. Тобто, якоюсь мірою народ Непалу – це такий традиційний, сімейний чи кастовий фан-клуб старого доброго дуету, кумівства та корупції. Частина цього суспільства – це вдячність, коли хтось щось комусь робить. Так, це поки що звучить як база корупції. Це звучить як база корупції для західних, а у східних це абсолютно нормально. Якщо мої сусіди мені чимось допомогли, я буду їм вдячна і допоможу чимось, що я можу зробити. Ця частина традиційного життя лягла на корупцію, лягла на бюрократію і стала корупцією. І це тому та причина, чому цю корупцію звідси не вивести. Тому що це частина життя, це частина традиції. Традиційна корупція в Непалі не завжди значить грошовий хабар. Подяка за допомогою – це подекуди просто пригостити вечерею. Але в будь-якому разі сама повсюдність прагнення обійти правила та попросити кума порішати за Магарич і є тим, що підтримує Непалі його фірмовий безлад. Паралелі, якщо хочете, проводьте самі. Ну а інших традицій та особливостей в Непалі стільки, що я навіть не знаю, скільки відео треба, щоб навіть спробувати з тим якось порозбиратись. Порозбиратись з тим, чому їхні міста виглядають так, як вони виглядають, і до кого непальці радше звернуться, аніж до архітектора чи терапевта.
Чому непальці іноді не вміють читати та писати, але при цьому не сильно паряться і живуть своє найкраще життя? Чому слони можуть бути частиною їхнього трафіку і чому зоозахисники хапаються через це за голови? Як ви, можливо, здогадалися, з цим будемо розбиратись у наступному відеовиробі. Окрім того, ми в ньому розберемось із непальською гастрономічною базою, погуляємо місцями із однією з найбільш приголомшливих архітектур, що я бачив, поплаваємо на каное ще відносно нещодавно непрохідними непальськими джунглями і політаємо над непальськими же схилами на дивному агрегаті, який, між іншим, створений в Україні. І я доволі часто так кажу «ми», хоча по факту там лише я та камера на штативі, але без вашого спостереження за процесом він мав би набагато менше сенсу. Тож, дякую вам, що дивитесь, ділитесь з друзями, підписуйтесь і тиснете на дзвоник, ставите вподобайки, пишете в коментарі, що вразило вас найбільше, і, як завжди, побачимось з вами у наступному відео.